Дякуємо. Так, дякую вам. Безкоштовно послали розсилок смс-ок про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій, стихійних лих, навчань тощо відтепер доступно для ужгородців та гостей міста. Після дворічних перемовин Ужгородська міська рада та компанія «Водафон Україна» підписали меморандум про співпрацю. Перший проєкт, до речі, дуже символічно, що ми розпочнемо з західного кордону, з заходу України, будемо йти до центру і до сходу, так? Так. І у нас буде можливість всім користувачам, які користуються мережею «Водафон», отримувати смс-повідомлення про пригоду, яка вже сталася, або для запобігання або попередження настання надзвичайних ситуацій. Це, до речі, це дійсно гарна процедура і це корисна процедура, а саме, що важливо, що це воно безкоштовно. Практично всі ужгородці мають сім-карти «Водафон України», майже 20%, навіть дві, тому оповіщення охопить більшість населення міста. І сподіватися так, що це не знадобиться або знадобиться як на якомога рідше, так що все буде добре, але якщо щось, то ми будемо допомагати. Так, в нас є для цього всі можливості. Так, і ми готові. Це перший кейс, коли ми хочемо це опрацювати, щоб всі знали, куди йти, куди телефонувати, що робити і як швидко ваші жителі отримають це повідомлення. Попереджений, значить озброєний, таке правило діє в правоохоронців, а інформування людей про надзвичайну ситуацію дасть змогу швидко відреагувати відповідним службам, своєчасно і ефективно діяти. Переконаний, що ужгородцям буде спокійніше, і ми будемо почувати себе впевненіше, бо якщо ми накануні будемо знати, що можна чекати якоїсь негоди чи якихось неприємних ситуацій, то ми будемо готуватися до неї заздалегідь. Тому щиро сподіваюся, що ужгородці всі в цілому виграють від цього, ну а структури, які повинні реагувати, організувати роботу з недопущення з нашого боку. Хороша ініціатива, це для нашої служби буде як додаткова ланка оповіщення і надасть змогу більш ефективніше оповіщувати населення, відповідно проводити евакуаційні заходи, а також попереджувальні заходи, що в свою чергу буде економити час, відповідно буде більш ефективніше проводитись робота. Варто сподіватися, такий соціальний проект співпраці бізнесу з місцевими громадами стане прикладом для інших населених пунктів в різних регіонах країни. Своїм досвідом діляться з регіональним відділенням Асоціації міст України, також представниками Нацполіції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, Закарпаття Обленерго, Закарпатгазу та інших служб, аби скористалися можливістю попереджати жителів про побутові відключення, ремонтні роботи та інші ситуації.